Чому я повинен платити за використаний автомобіль в Україні, якщо такий самий коштує в декілька разів дешевше в країнах ЄС? Мабуть, цю фразу можна почути від кожного закарпатця власника транспортного засобу на іноземній реєстрації. Однак, якщо ти все ж таки наважився придбати такий автомобіль, то будь готовий до безсонних ночей на кордоні. Принаймні, кожні 5 днів. Так говорить Митний кодекс України. Який такі транспортні засоби вважає транзитними та дозволяє перебувати в Україні 10 днів? А в разі переміщення в зоні діяльності однієї митниці – 5 діб. Та самі водії згадану статтю тлумачать по-іншому. Поняття транзиту, згідно Митного кодексу цих статей, це є поняття, яке застосовується до комерційного транспорту. Ми не ввозимо автомобілі з метою комерційного використання. У нас є приватні автомобілі, ми є власниками автомобілів. За словами так званих пересічників, сьогодні вирішення ситуації з такими автомобілями у центральної влади зависло в повітрі. Останні вибрали позицію очікування, однак, відтягуючи проблему, таким чином її не вирішити, наголошують водії. Вони шукають вихід, зустрічаються не з громадськістю, з автодилерами, які, звичайно, не будуть на стороні громадськості, які будуть пропонувати якийсь проект. Та допомога прийшла, звідки її не чекали. Не від центральної влади, а від обласної. Зокрема, поставити крапку в цьому питанні спробував голова Закарпатської облдержадміністрації, який 3 листопада підписав розпорядження про тимчасовий порядок перетину кордону в пунктах пропуску Закарпатської області транспортними засобами особистого користування з іноземною реєстрацією жителями Закарпатської області. 2,5 роки. Я оббиваю кабінети, потім вже махнув рукою, оскільки або люди не розуміють, або роблять вигляд, що не розуміють, або просто зайняті якимись іншими ділами. Це розпорядження спонукати Верховну Раду і уряд прийняти міри по урегулюванню цього питання. Чому не резидентам можна? А громадянам України цього не можна, коли стаття 24 Конституції чітко пише, що не може ні в кого бути ні обмежень, ні в кого не може бути ніяких привілегій. Всі мають бути рівні перед законом. Відтак, закарпатці, власники автомобілів з іноземною реєстрацією до законодавчого врегулювання цього питання можуть користуватися своїм автомобілем в митній зоні України терміном до 1 року. Як це сьогодні діє з іноземними громадянами, або ж, іншими словами, нерезидентами. Після оприлюднення відповідного розпорядження закарпатська митниця відразу ж відреагувала на нього. На жаль, прокоментувати на камеру свою позицію з цього приводу представники закарпатської митниці ДФС по незрозумілій нам причині так і не змогли. Натомість порекомендували ознайомитись з нею у них на сайті. На офіційному сайті митниці зазначається, що видане розпорядження має рекомендаційний характер. В свою чергу, закарпатська митниця продовжує керуватися Конституцією України, Митним кодексом та іншими законами України і міжнародними договорами, які регулюють ввезення транспортних засобів як резидентами, так і нерезидентами на територію України. На закінчення митниця закликає водіїв дотримуватися діючих правил тимчасового порядку перетину кордону, які залишаються наразі незмінними. Хто ж правий в цій ситуації, за юридичною оцінкою, ми вирішили звернутися до правозахисників. Щодо місцевих державних адміністрацій, то вони приймають відповідні розпорядження в межах та на виконання законів та інших відповідних актів. Виходячи з даної позиції, розпорядження відповідно місцевої державної адміністрації, воно прописано як пропозиція. Однак воно не змінює, не скасовує існуючі порядки, чітко визначені Митним кодексом України щодо відносин з осіб, з які мають автомобілі на іноземних номерах по відношенню із нерезидентами України. Та незважаючи на активне обговорення виданого розпорядження, його автор наполягає. Воно є чинним. Хто ж ним не згідний, очільник краю пропонує звертатись до суду, який вправі його відмінити.